Проживали и на
І всім людям, що в хаті буде вважати, від дитятка, що зродила, для нас божа мати. Там на сім'ї устається, Ісус ручки простягає, і всіх вірних Він благословляє. Отож нині від нього ласки для вас просимо, з неба радістю потіху вашу хату носимо. А Ісус, дитятко Боже, що всі діла знає, про вас, добрі люди, Він теж пам'ятає. От на цьому ми кінчаємо, бо час минає, а вас просимо, вас вітає Христос!